Вітаємо! Це супермаркет «Насіння» та наша постійна рубрика «Антифейк». У цьому відео ми покажемо вам, як виглядає оригінальна упаковка 500 грам гарбузу «Арахісове масло» від компанії «Сервіс Плюс». Як бачите, оригінальна упаковка на 500 грам – це залізна банка. На лицевій її стороні є наступні дані. Назва виробника – а також країна виробництва. Зі зворотньої сторони є фото, назва культури та гарбузу різними мовами, вага насінин у упаковці, кількості їх, номер партії, дата пакування, рік врожаю, також інформація про те, де розфасоване насіння, до якого терміну його треба використати, та те, що воно оброблено тірамом. Знизу офіційні дані імпортера та штрих-код. Тепер давайте подивимось, як виглядає оригінальне насіння гарбузу арахісове масло. Банка дуже легко відкривається. Як бачите, насіння приємного рожевого кольору, однорідне, без сміття та пошкоджень. Звертаємо вашу увагу на те, що виробник залишає за собою право змінити як дизайн упаковки, так і колір обробки насіння. Дякуємо за увагу! З вами був ваш супермаркет «Насіння». Підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.